Hello.
Танушки. Так, я моя не бачу. Так. Ізелреку, вітаночки. Едміт, вибачаюсь, я казав, покриху спускаюсь. Зараз вийду. Так, вітаночки, ось його снайпер, вітаночки, корх. Так, пошли. Ну, знову ж таки, мені покурювальне проходження Юалі, дякую. Так. Вітанки, вибачаюся. Я казав, я покриху запускаюся. Едміт? Я просто зашився наперед. А? Я не спішив, я сюди зайшов наперед. Я вже думав, ти чекаєш во всю, так скажем так. Так. І там ж Люся. Фьючерси. Гэта яких тамакам? Ти вже запустив. Запускаю зараз. Клипы обогуливать. Так, ну, на головную сторонку. Так, там можно было выставить дозвол, я выставил. Пройшовся еще раз по наладу. Все, запустил. Так, ой, будівництво. Так. Все-таки сонно сегодня. И проснулся, певно, норм, поспал норм. Як на двор я уплываю. О, чун, улучшился. Ой, так у нас дик повязки бегает. Утюг. Не утюг. Якая ладу в руках аж затраслися. Не, ну переборчився, я думаю. Не треба. Я до вас розлічив. Так. Напевно. Ліст все ж таки ляснувся, тож засну під вальхівську музику. Так. Ого. Так, точно быть. Так. Справа, добре. А у вас що як? Так. Ой. Мені таке будівництво. Ну, на самому початку. Я дах буду. Будував дах. І штось там не ладилося. Штось з одним блоком не так було. Так, ось гэта у мяне падтрымка, каб не валілася, але один блок не туды ідзе. Дзесьці тут така памылка я. Сёння яшчэ дамаўляліся з Максам паспрабаваць усё ж такі ў сабнаўтыку ў капчыку, спісаліся з ім. Але як высветлілася, той мод, які дазволяе гуляць у капчыку ў сабнаўтыку,
і ён не падтрымлівае апошнюю версію 2.0. У эпікаў это не выправіць, хіба што ў сцеме можна вярнуць мінулую версію. Чаму так атрымалася? Не разумею. Ой, слухай, тут трэба нож скіпнуць. Зараз. Вытульнуў цябе. Золото адусіль наклаў. Як цмок. Дякую, дякую. Ой. А где она висела? Я выпадкова хацеў легчы і чамусьці галаву скраў. І там скелег. Не, плаваць яшчэ буду, просто ў сола. Чай за ўсё заўтра і пойдзем і сапнаў таку. Что працягнуць? Учора скончылі крайофер, умоўна. Гульню-то амаль прайшлі, але пасыпаўся на апошнім бойсе, бо не зусім было зразумела, што ўжо да апошняга боса ідзе. У цябе ў кішэнях застаецца 3 слоты. То бок, адна зброя, адна мілішная, ну і слот пад ліхтарык. Ось. І ўзяў М16, пад якой набояў амаль не далі, негледзячы на тое, што чакаўся фінал, но я разлічваў, што ўсё ж такі чагосьці яшчэ дадуць. І ўзяў шлыханую команду. Яна моцная, но яна такая незручная, яна б'е з затрымкай. Гэта капцы. І ў выніку глядзелі фінал на Ютубе. Даведаліся, якія там канчаткі ёо, бо я нават не ведаў, што там некалькі канчаткаў. І мы выходзілі на паганы канчатак. Ну, проста на паганыя. Ёй яшчэ вельмі паганыя. І ўсё ж такі на вельмі паганыя выходзілі. Ладно. Перш за 3-4 роки виклав фото в Інстаграм. Ну, буває. Я інстою ніколи не користався і не цікаво, я не знаю. І ці варте, на то, це варте інста. Так, що ж тут таке не так зладилося? Структури. Що нібито би словно. Не розумію. Так, ну калі на палову блоку змесціць, як я заўсёды раблю, нічога не зменіцца. Культама каштуе шчыльненька. Зрабіў дзівчына, але атрымаў пакет в той момент, божухна. Лучше свого фото прибрати пакет. Норм. Все ж таки шиї дозволяє
зрабіць. А... І там ж Ксерош. А що? Безмушно ніякі. А, Фоксі? Ну так, так. Так, на початку не бачив. Ого. Нічого не казав на конту этого. Где ж тут така помилка? Я не розумію. Вітанки. Ти сам як? Так, просто, как вы зрозумели, що не так. Ось я чапляю дах туди, і він виходить ось не чапляючись до гэтай часткі. Дзесьці на палову блоку нейкая памылка ёй. Дзе яна схавалася, я вось і шукаю. Ну так, працяг. Это ж перабудова маёй хаты. На гэты раз я ўжо зрабіў сутарэнне, тут только прыкапаў. Потым... Глядзі, ось канёк раблю. І яно зараз... Глядзі, чапляю, і яно на палову блока ідзе, не чапляе і іншы бок. Ось, бачиш? Ясно. Ось здесь палова блоку схавалася, і я так і не магу зразумець, дзе. Ліка крадівніцтва. Ну... Так ти дивись, тебе тут просто очевидний полублок. Що, де? Тут. Ай, Полублок. ё-моё. Капец. Дякую. Я вже забився за його. Як витрымліваю, норм. У Вальхейму вельмі файнае будаўніцтва, захапляе. Так, ну у такім выпадку я ведаю, що зрабіць. Просто працягнем на палову блоку сюды. А, на жаль, яно, канешне, закране плот твой. Што яшчэ пагана? Альбо. Так давай я стіну подивлю. Не трэба, я нават лепей зраблю. Я просто, каб не быў роўны квадрат, я вось з гэтага боку прасунуў наперад і ўсё. Таму не трэба. Будзе крыху пашырэй будынак з гэтага боку. Так. А, чакай, гэта ж палова блока. Трэба 1,5. Ну, добра, будзе 1,5. Та пайшоў ты ў пекла.
Не ўсё зносіць. Просто будем карэктаваць крыху. Я піду полутаю, кудись пошукаю десь смолу ще. Ага, так, гэта вельмі трэба. Ну, калі што, кліч на дапамогу. Не, норм. Давать нічого такого. Не увесь будынак зносіць, гэта просто крыху перабудаваць одну сцяну да падлога. Так, тут не памыліўся з накірункам. Не. Так, тут так трэба чапіць. Так. Куды? У мяне мусная дрэва скончылась, зразумеў. Ти десь уже бачив смолу? Щоб я міг уже сразу піти туди. Не. І тут така рештки, які тут така собі отклав. Обнови мапу, покажи мені, де ти там уже бігав, щоб я розумів. Де не біжати. Там, де було, то мені треба біжати. Так, зараз обновлю. Так, мапу обновил. Ну, справа ў тым, што я ўсё ж таки занадта далёка плыў. І прыгадаць, я бераг намагаўся не кранаць у месцах, дзе ўсё ж таки былі таксама раўніны, цераз тое, што камары могуць прыляцець. Так. Чекай, зараз ось це дивись. Я зараз пінхану. Ти там. Нападають. Ёп. А што гэта за напад такі? Ого. Першыню такое бачу. Ну, на нас... Я ще не... Це перше на мене теж напад. Яй! Болюче було. Ні холери не скочить. Що гэта? Несется такое. На мені міні-босс. А у мяне 3 ваўкалакі. Ай! Но зараз на цябе будуць. Так. Курваваўкі. Курваваўкі. Ні, вони до мене не біжать. Вони десь там по стіні походу. Ё-моё, трэба іх адцягваць ад вёскі. Ні, вони внутрі не зайшли. Іди до мене, я включу цей. Я кістян прям. Ды сэнс, калі я хутчэй за ўсё памру зараз, я ж і рэчы не сабраў. Ну ладно, ага, так, всё. Ай! Ну, я ж казаў, які сэнс. Давай, я зараз їх буду відганяти. Ну, я памёр, зноўку. Я ж не... Добре, я їх зараз відганяю, ти Ага. йди за своїми речима. Ага. Дякую. Што ж, зажэрціся яшчэ адразу трэба. Ой, капцы. Щось яны шалёныя вельмі.
Так, я під бафом. Треба хутко до їх прибігчи. Я там де був. 30 секунд бафу. Валості нема. А, 8 секунд. Ладно, я зробив, що мог. Треба тікати. І ще ж скочуть холери такі. А, я без бадьорості. Твою дивізію як сильно. Та курва. Ну просто мені досвід марнують, задяублі. Мансуй. Просто мансуй, поки їх там багато. Ну який мансуй, я понял. Я не скочуть як Ти дурний. помер, я просто кажу, щоб ти мансував. Я поки розбираюсь з одним. Одного розібрав. Мансуй, это наш самовар. Так, божух, на где я помер? А. Позавчора чи вчора так добре цукерки лутав, люркаючи. Ой, не до конца провелся. Здесь я ще один шлендий. Бачив? Не. Тільки у калаки. А ти кольки зараз розібрав? Практично всіх, остався лише бос. А. Конечно, паленая. Ну я не был готов до таких пригод. Я вперше не бачу, как починались такі події. Ви що, не скочить так? Болюче. На біля порта. Біля порта. Ага. Він порт ламає. Ні-хі-хі. Що? Курва ти. У мене капець як пінгує. Ну я хв. Можно перезапустить будем. Надо слепить стать. Да, ё-моё. Я ж без бадьорости еще. Ну так, так. Саме роздражняюче чатки. Ти будуєш, і приходять такі, і руйнують тобі усе. Стався один хп тільки, що був рівно хп. Капець. А луту де Гільдур я не... Як його не дала? Весь пінг. Ну давай заховаю і перезапущу сервер. Перезапускаю? Давай, давай. А, я поняв чого, господи, я ж вийшов не через... Я думаю, знаю чого. Я ж забув. Я Ти такий... не-
А, зрозумів. А я ж через можеш зайшов? Ну так, через можу. Ну, пришпільно, що я на угол доїду вчитися, калімот. Усталюване. А пингуя отрымливается раз то, что проверяя через сервер колькость лута. Ножники, все это. Ну я хвилю, що вона там намагалася зруйнувати. І що це? Вона просто ламала цей. Ну, відламав цей як стіни. Ні, ось ціле. Все ціле, навіть нічого ремонтувати не треба. Ну, до речі, так, пісня якраз таки. Ау, ау. Там каже, у кліпі є музики якраз таки у вигляді собака уходить. Убираю ГТ-40 з мапи. А, ты ж не зайшов, я могу просто взять ось так и сам пропустить его. Что я тебя чекаю. Чекаю тебе, каб ты зайшов, каб разом скипнуть день. Ой, ночь. Так, так. Доволі старым. Дож, так ты... Є стан моєго будинку. Ага, не виходить з межа. А повинен. І чекайте, это така... А, ось так. Так. Ось так. Ракету. Так. Навіщо я цілі балки використовую, коли треба по полов'ю? А, дурень. Ой, а гэта ж дах вышэй будзе. Ой, ё-маё. Слухай, так от, ти по факту ніде в іншому місці не був, да? Там, де ми були разом. Ти більше ніде не був. Ну так. Я ж тільки плив. А у сутності я не висаджувався ні на яку виспу. Я тоді піду на ті рівнини, де біля цього, біля болота, сломп. Угу. Ну, вони виглядають там як маленькими. Там, як ти ж бачиш, зелене все навокруг. А якщо немає, то я просто побуваю там парочку і Мгм. фарму щось. М.
Ось, полові треба. Так, тут так. Тільки треба. Так. Ще не мог. О! Кончується дощ, але все равно на паскудів. Так, это отправляться до круг складання, блін, ну нічого. М-м-м. А, што, калі паспрабаваць усё ж таки не рабіць яго вышэй? Рабіць крыху па-іншаму. Ой. Так, гэта трэба адсюль ісці. Тут там, де маленька рівнина, тут насправді є ще теж поселення драугрів, так що Ага. є така інформація. Вони тут стільки нафармили кабанятини, і навіть ну, тут плем'я кабанів вирізали. Цікаво. 19 м'яс, 22 шкіряних обрізка. Ну, скоро у нас, конечно, не хапляє. Але Я не м'ясо. знаю, що це, але М'ясо якраз таки спотребиться. Що? Все равно не так. Та чому? Так
Хто там звонку відбувається? Чи які мов повкудять? Не бегай по полю весело, комбайнчик. Здесь так, тут просто буде різанина ціла. Що ввалилося? Ти... Я вмієш. Так, ну, і воно не протримається. Угу. Ну, і як мені тут по ляснуть? Кай, що? А, Поселення драгрів. Тут, коротше, поселення. І ще одне поселення драгрів, яке прям зовсім близько біля поселення гоблінів. ага. Тобто такий взагалі рофл. Прикольний. Тут таке прикольне дуже спаун. А вони ж один з одним б'ються, я так розумію. Ні, тут не прям, знаєш, не прям впритик, щоб цей, щоб А. якогось на зону. Киде. Але тут те саме слово не було. Але все одно трохи форму заліз. Чорнометалеве. Угу. Да куди ти чапляєшся? О, мусить злучитися. І триматися, сподіваюся. Но... Та ну... М. Лера. Ой. Улюбленные пришпилы с дахом. Что, справа иди железом. Як это сховать, капіно? А, воно не бачно. Точно. Тепер не бачно, курва.
Я знайшов ще одне поселення Гоблінів. На ще одні тут невеличкі є, типу, як рівнина теж маленька. Угу. Так що фармити у нас ресурси чорного, ну, типу, руду буде їде. Ну, звичайно, це якраз таки хапляє. Для чорного. І отримлюється не з луча. Так, уже руди стан, червоне. Таке зелене, ага. Ну, ось тут таке железо допомогло. А ось так. Ага. Червоніє. І хутко посипеться. Холера. А со смоли балки ж не дають більш моцності, не? Ні. М. Або подивись. В інеті, не знаю. Роняє стрим. Ну, мабуть, твіч хворий. Ну, до речі, я сьогодні коли запускав, щось на сервером злучитися не мог. Так, а оно выходит на поверхность, не? Выходит. Не додаем. Червоное.
Это железные балки такие непригожие. Це... Ямарам. Хоть мне изменишь на один блок. Ага. Мабуть, зменшить. Где-нибудь покут с этим... Ой, ну что я прибрал. Это звышение. Так, напевно, просто покуль пойду по одному узровню. Где больше зрозуміло. А, о, ты тут, так давай скипнем. Всем, конечно, не буду давать какой-то гамон. Чому тут так по-разному виглядає? Ми були у стянки, да? На рівнинах. Чого не було? Ми були на рівнинах у Кістянки. А, ну певно так. А, ну так, так. У нас є два варіанти, де найближче кораблем плисти до рівнин. А, три варіанти. Ні, один варіант. Ну, по дорозі, коли я плив до гэтага,
до цмока дракона. Ні, тут є, у нас є два варіанти, які ближче набагато. Дивись, я зараз підгану їх. Капфакс там Дай, височив, бачиш. мне пинговать не треба, я покуль что. Будівництво раз. Я уже на готовенькое. Добре. А гэта толькі на маім стрыму ці у іншых таксама? На іншых стрымах. У мяне бывало іншым часам такое яшчэ падрузкі былі, но тады гэта агульная нейкая хвароба была. Чы? А чаму? Ой, ага. А вось не сервер трэба змяніць. Пытанне на які? А, ну я зараз не змяню. Угу. Трэба перезапускаць. Лера. Ну, аўтаматычна мусіць все ж таки падбіраць. А хто яшчэ не люрка? Як у вас стрым ідзе? Танжки, могильщик. Ой, дык у нас же ж таке будаўніцтва і яшчэ раз будаўніцтва. А гэта зараз перабудова наогул ідзе. Тут раблю. А Дрэнс, скажи, будь ласка, стрым нарм ідзе? Без ніякіх тамок падвантажвання? Мене питаєш? Не, могильщика. Так, ты ж не посыпешься. А, ага. Дякую. Такі додос атрымліваецца. Так, ну ты ж посыпешься зараз, ці не? Ці я паспею давесці дах. До сцяны. О, есть. Так, а вось тутака мы будем по 26%. Ось што я придумал. Так, каб яно яшчэ чаплялася. Халера такая.
Ну. Ну серйозно. Ладно. Будем з протилежного боку. Так, но. Ты издеваешься, чи что? Ну, FPS тут такая, гэта нарм. Іншым часам яно мне можа сістэму павесіць наогул. Но гэта прышпілы вулкану. А на DirectX Ні, тут ще FPS загалом тут досить складно. Чим більше ти будуєш, тим буде менше в тебе FPS. А у нас досить вже така велика локація в плані будівництва. Ну так, у нас така набудована. Ось, а я показував, що у нас так набудовано. Майстерня, яку Едмітом робили. Більший час Едміт. З мене тільки дах був. Брама уваход. Починаємо зі скульптури цмока. Ось. У нас тут плавильні різні. Пляцовка целая. Так, ну это хата все закинутая. Хата с привидами. Худший. Это хата у Едміта. Там как хлопцы будаваліся, но яшчэ толькі практыкаваліся. І так само там у сутнасці хата з прывідамі. А вось наш порт. Боже, это ж дахі перебудовувати усе. Що гэта за дрэва? Ну, может, если зруйнував ніякую балку, чи що? Зрозуміло. Ладно. Ой. Кайло треба відремонтувати. Ой, не кайло, а виїхати. Так. Стенка, танка. Та нічому відкриті. Ось мой план пайшоў по одному месцу. О, Фоксі, вітаночки, вітаночки. У тебе справи? Що ж добре? Криху хвилювалися. О, що, отрималося? Ну, умовно. Так, ось приблизно такий малюнок даху у нас буде. Боже, тут каже ще добудований по типу покою. О, Постав, будь ласка, на переробку вугілля, поки тут дерево добуває. Ага, добре. Треба тратити в дерево. Широкую, не широкую, давай.
Так, заклав. А, тільки побачила. Ми тут кожу годину. А що? Зараз. Занято, напевно, було повідомлення. І ті щось виключили все ж таки. Так, чекай. Тут таке треба подвоєне. Да, где? Та де вона? Поставив, да? Так. Ось так. Така. Боже, ну тільки... Не, тільки не полова тут така. Зрозумів. Та я сам щось сонний сьогодні. Валера, тут така полова. Ось сутки. Слухай, а снадійне спробувати? Ну, це ж зовсім гамон. Я ж весну. То все равно вельми погано. Пірс. Не хотела. З 8 2 години поспала. Ё-моё. Тут же зовсім не обшим. Что так 2 години? У копці. Так, тут только треба злучшать уже. Да ну... Я дурень, я помилився. Полова блока тут таки не була треба. Я даремно тобі готовся прибудовував. Чи ні? Ні. Так. Я помилився.
Вера. Третий раз буду выты ковалок. Хто? О, Едміт цукерки вигадав. Віншую. Іноє, світаночки. Ради бачить. Що за цукерки? Ну, за які мемчики йдуть і те. Замову трека. А ти у пішеню за їх чуєш? Чекай. Ну, на стриму. Да, я пам'ятаю, що ти можеш носити сестру цукерки, але я не розумію, що за цукерки саме. А, чиї? Це цукерки взагалі. У сенсі взагалі. Що за цукерки такі? Що ти з ними робиш? Ну, я тільки що сказав, що за мій робиш. За мемчики. Ну, на стриму. О, там яка є команда клічник. Описувати консольні команди? Ну, клічник меми. Там, ну, это ідея, як это, channel poinти бали каналу. Я розумію, але це не бали каналу. Ну так. Ну, за бали каналу я больше новых нагород додавать не могу, бо там є обмежування на 50 нагород. Ось. Тому знайшов інший шлях, ось через ті команди і поінти Stream Elements, які у нас цукерками зовуться. Ось. Ну і плюс є ще бонуси, можна замовляти треки заїхали. Ну, до речі, можна. Ага, ясно, бачу. І больш за тое, я атрымліваецца засерыў усе слоты пад channel поінты, і гэта божухна. Гэтая каманда на мемчыкі, іх ужо дзве. Одну. Знаєш. Котика, мені треба твоя дирка, я не можу вийти. Ти дуже хочеш меми робити. Ну, контент додається. Як його пам'ятали. Вітаншки, Елікс. Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Няу. Няу. Вітаншки, не думаю, кот. Усіх бачить, як ви справи з господарством. У нас тепер купа якісної деревини. Угу. Добре, добре. Угу. Нет, файненько. Так. Ням. Де? Сьогодні будуємо, добудовуємо. Але я навіть не впевнений, що сьогодні і добудуємо. Так. Я не помиляюсь. Ні.
А, ти у вёсцы. Давай скіпнем. Цёмна, як у сракі. А, ты яшчэ нават ключ прычапіў да стола. Вось ты дызайнер, канешне, інтэр'ераў. Атрымляецца. Гроші фігні. Прыгож. М. Так, ось тепер як слушно можна злучаць сцяна. Так, а чаму тут адсутнічае? Ага, так, сюда не выходзіць, но зато не перашкаджае бегчы па сцяне. Ой, зажырціся трэба. Так, трэба яшчэ адразу акенцы якія-небудзь ставаць. Лічыўчы вышыню, напэўна, гэта трэба рабіць на адну балку. Там бок ужо тут так адзначаць. Іншыя акенцы трэба будзе перарабіць. Та чапляй ты сюды, ага. Так пакінуць. Так, ты дапаможнай балкі ўжо не трэба. Так, а бамбас не спрацаваў. Танчкі прэткае зго. Так, зараз перезапущу аватарчики. Так. Знаєш, я розумію, що тобі так по-закону подобається, але, скажімо так, кухню нам треба буде точно переробляти. Ну, типу, тут, помаль вже вилазить через твій дизайн. А, промацаванне того не чіпляється. Тут далі кам'яна піч потрібна ж тепер. Ну, так. Через то, что уже каменная печь потребна, уже через это треба буде перебудовывать. Так, все, аватарчики перезапущенные. Сейчас выведу их. Ну так, Макс. Ну, що зробити? Здорово, Віктор.
Ну, кривно, конечно ж, так атрымалася. Що? Ти... Знову куполова блока. Та от дивись метал наш. Железо? Ну, у мяне ў скрыньках там якія каля будынку ляжаць. Я просто думаў, што спатрэбіцца на гэтае... Як ты яго? На балкі жалезныя. Но я паглядзеў, наколькі яны непрыгожыя. Ну, пакінь там крыху. Я на ўсё. збираю, типу, обратно Мгм. сундук позакидаю. Окей? Мгм. Мгм. А вже там від потреби ти візьмеш собі. Добра. Ну, справа ў тым, што за гэты час выйшла вось гэтая 2.0 сабнаўтыка. То, што я даў. Не гулялі, гэта сарказм. Просто сёння збіраліся паспрабаваць сабнаўтыку пагуляць на УКАП. Ось, а справа ў тым, што гэты каапны мод на апошняй версіі сабнаўтыкі не працуе. Таму ось так. Халера. Дык я не супраць, і сам ходзіць. Ну, я не так гэта прав. Так. Поганая палова блока. Поганая. Так, трэба ісці адсюль. Так, хопіць. Жаць, ёма. Так, куды яно прыйдзе? Мгм.
любить YouTube пхать. Это ремикс на стену. Ой, ё-моё, а палова блоку тут таки нема. Що от? Ось так і тримається. Уф. Банку, конечно, копцем. Угу. Возьмем. А у меня щось радки в голові захраз. Свайлинг реверс. Метр хераками. I'm suspended. Зрозумів. Навіщо я це зробив?
Я знаю, де зробимо кухню. Где? Тут. За место города? Да. А где ворота? Огород буде ззаді моєї хати. І буде прям двері в огород і це. А, Кухня. Раз Мгм. зробимо. непогано. Ну, до речі, доволі продумано. Тут таки атрымліваецца ядальня, паелі і пайшлі сраць. Да. Да, це речі, да. Це ти добре підмітив. Still dead? А я не вижу, что Чорноюшку сразу на лоточок. Сразу на лоточок. Це чорноюшки. такое. Прышпільным. Божух, ну я толькі што зразумеў, што я дарэмна гэта рабіў. Капец. Тут так ж не трэба вось такі дах рабіць. Ён жа што так ідзе. О. Ты ё-моё. Но я не ўпэўнены, што з катачкам ён пойдзе добра. Удавіш. А? Спати, кажу. А, його. Disturbed? Бляка, ну... Было б непогано, конечно. Так.
самолюбивый. Ну, мабуть, він гэта кажа менавіта вось за гэтай песні. За песні. Ж таки. Давно ясная, легендарная. Зараз дограє. Я собі пригоду учиняв з гэтым кавалком сцяны. Не, ну, калі гадзіну паспаць, ну, мне наадварот хацелось бы спаць. Ой, так, все, зараз включу чергу. Что это такое? Що сталося? Да там замовили. Так я ну теж. А чому я. А. Куди? Куди спиняєш?
Який жах. Я тобі. Это не вы, я тебе запомнил. Я на вот там альбом давать не мог под этот шедевр. Это было моцно. Не сваритеся. Що ви. Є ще один мок. Незручно то як. Що ви?
сваритесь, боже. Ну. Так. Відремонтував на першій версії. Так, это что такое? А, не, все слышно. Ну, я ж не бачив, каб хтось до когось докапувався. Давайте без свар, ну, серйозно. На ровне місце почалося. Так. Так. Ну, я сам не зрозумів. Що з чого? Як виглядає?
Макс, такія людзі са жарту выявілася не, гэта ўсё ж такі ішло да песні, якая грала потым. Ты чуў, што было, якія там каспевы былі? Менавіта крынж песня. Я магу яшчэ раз уключыць. Ну, перад Фоксі трэба выбачыцца. Спадзяюся, яна тут така. Фоксі, ти тут така? М. Так, все, злучаем. Давай спати. Угу. Вітаночки, станочок. Ну, зараз пісню дограю. Так. Тут така треба полова. Ці ні, ці навіть не треба. Так. Що зараз буде?
Я відійду. Угу. Це тут. Так, меня раздражает. Как? Ось так. Не прав. Хм. Ну, як я на увазі? Не вымаливается. Ой, я, мабуть, прослухав. Но, коли что, Фоксі довели. Фоксі прийшла. Ну, казав же, не сваритеся. А, добре, добре. Це добре. Ні,
не дождь. Только не дождь. Я побег. Да не. Я наогул нічого такого не бачу. Самовар нічого. Ніхто такого не бачив, Макс, ну що ти? І чому одразу фізик? Що мені знову купалого блоку перешкоджає? Ну, намагайся ніяк задумуватися на таких моментах. Ну, маю на увазі мені навіть чи слушно ти тригеришся, чи ні? Ось по типу того. Так. Я ж выключил эту штуку. Что-нибудь перешкоджать назве треку. Лера. То у меня пригодно 20 хвилин почалася, капець. Ти полова блока мені все псує знову. Давай зачепися і йди в голову. О, епічно. Угу. По-іншому буде писати.
Ну, на той момент почалася менавіта песня. Кринжовая. Чуў ты яе ці не чуў? Будь що зорочкою. Ты что такое? Так, чому він чіпляється-то? Ну. А, божух, ну это я уже ошалел. Так, треба сюди довесться і поглядіти, що атрымалася. Что это такое? А. Ну. Так. Що ж це тримається-то?
І ти чому? А, ні, все добре. Ці ні. До полови доходять. Міра? Ой, складано. Дай. Не той блок! Ну ти що ти робиш? Ай. О, так есть. Залучил. Да. Ну і чому ти посипалася? А. О, Макс, вже нічого не зробиш. Що як єсть. Не, ну хоть не за сосиской. Я разумею, что Степ. Да ё-моё. Послухаємо вже. Так, ти спать лягаєш? А, Едмі туди йшов. Єме. Давній мотвар. Лягаємо спати. Ага. Розпитався. Ладно, я дослухать не будем. Так, все, тепер я вернувся. Що? Кажу, що вернувся тепер повністю. А, ага. Добре.
Ну так, так. Протвори живіта криху. Ведь лечится заміжна музика этого так званої мови. Так, що не так-то, ну? Ну а зараз ти будеш триматися? Давайте я ще промацую вітами, частками. Так, куди тут? О, есть. Зараз. Так, отлично. Що тримається? Тримається, добре. Так, ну треба ніяк на дах виходить, там як простіше буде робити, бо... Ого, накинули. Так, дякую. Десь 11. Мужик наше жити тримається. Смола скончилась.
Дерево скончується. О, уже на 20 хвилин докидали. Немного. Well now, this calls for a celebration. Я там шкізонар. Хоюк. А, дивно. Ну, бачимо, як я намагаю. Да. Бо пофігу і так злучить. Клієнт десь. Да тримайся ти. Ти. Лера. А куди я ще посипалася? Як ти заходив в ігру з пацанів? Що? Хтось заходив в гру з пацанів чи що? Доповнення. А що ти взяв? Ми просили, що зараз замітив, що в них є цей балкон. А, ну я ще давним-давно тоді. Повна корху. Вода. Я собі голову зламаю. Що я тут таке наробив? М. Ти Валера, ще трималася, я б тоді зрозумів. Як я не буду Ти злучатися. там сильно страждаєш. Ну. Йоме. 2 бути чи 4? А, 2.
Ну, па-першае, я думаю, што нарабіў падаху. Вось хацеў бы давесці злучыць, але ну як заўсёды моцнасць. Мгм. Нічога не казала. Падаецца, хтосьці замовіў трек, які недаступны. Так, Макс, гэта тваё, зараз верну цукеркі. Roadiness in the Night. 21 Pilots. Yeah. Ну, насамрэч часта такое на замовах трэкаў адбываецца. Чого дзіўнага. Все атрымалася як ёсць. Так.
Ти куди ти сипішся? Ну ёб твою маті. Божухна, ну що ти сипішся? Так, ну тримайся ти, курва дурная. Тебе. А, ну такое часто бывает. Спочатку не заходиш, а потім як зайде. Ну куди ти посипалася, кольєра ти? Будівництво, а сон по графіку.
Новий сезон чого? From? Это ж оттуль песня. Поехали. Толькі пачаў выходзіць. З 27-го. То бок толькі першая серыя, праз паўгады можна глядзець, атрымліваецца. Що, знову дощ? Та йомаю. Іра. Та скоковий. Так, ну щось вимальовується, але щось дивне, конечно. Не так давно. Только песня цалком вышла. Это, конечно, оригинально. Чекаем, поки посыпется знову. Ай, ой. Угу. Нічого нового. Навошта трымацца, калі можна просто разбурыцца, просто дзеля пакут. Бляха. Ё-моё. Ты стрэл? Я спачатку падумаў, штосьці пасыпалася. Вылучным. Я не хочу, каб... Ну, апоры дапамогуць. Але з жалеза... Ну, па-першае, жалеза ўсё ж такі рэч не танная. Па-другое, выглядае гэта вельмі непрыгожа. Навошта я сюды папоўз, калі я хацеў тут так дапрамацаваць. Да апошняга намагаюся абысціся без гэтых апор дурных.
Як я не усталювалася так дивно. І що це таке? Ну, ось тут така ще, до речі, проглядіться буде. Але питання у тим, що її треба проверити до першого поверху. І в таким випадку, ну, невідомо, де там яка опиниться. І за все перешкоджать ніяк. Но... Так, цікаво. Чекай, чому мені так дивно ідея-то? А, не, все норм. Так, теперь-ка треба вийти на дах. Уже танчить оттуль. Дальше. Спробовать тут стену вывести. Стали на армузе. Ми забудовуємо. Ну, я б не був так упевнений. Я ще поглядів, я тримається пригожа. Але дякую. Приємно чути. Не сумніваю я. Пригожа тримається. Моцне дерево скончилось. Архітектурне ім'я у Вальхейма вийшов. Мужик, ну я ж привозив моцного дерева. Невже я так хутко все змарнував? Дипломна праця була на даху у форті, який він збудував. Замкове прибування було, звісно. Скончується, але не дає її зараз. Так, щоб втримав. Що, пішли дрився, чи?
Чего? Куди? Так, где трейдер? Ось він. А, не інженери-будівельники. Пригожусь, ми потім зробимо. Зараз основа. Зараз треба все ж таки справді кап'яно трималися. Все ж таки і архітектори, і інженери, будівельники разом мусять працювати. Одне робить, як трималися, друге, як пригоже. О, ніфіга. Ну, я б спробую, потім як прекрасна вість. Спочатку треба все ж таки доробити дах. Зараз їм пришпіли я. Інженери красавчики, ну просто боги, генії. А інженери, сука, тварі, падли, собаки, які рутовідують своїм ВВС. Та за що так? Ну, по типу архітектор планує, ось це усе, і воно не тримається, і через це тригерить інженерів. Ну, так я так і кажу. То бок запланували, намалювали там якесь щось боженьке. А інженери потім думають, як воно триматися буде. Ай. А, ну, нехай працює. Наймаємо на працю троля. Зараз у нас буде шмат дерева. Давай, працюй. Давай. І ще раз сюди. Давай, сякай. Майченко, давай теперь КГТ изнесем. Художники, ну так бачить. Не, ну по логике, конечно, их повинны навчать архитекторов именно это глядеть на бог того. Як заробіть. Ну, як будинок все ж таки моцний був. Біг трьома палки по голові. А, добре.
Архітектор ще не прийшов. Так, ну давай. Сюди. Боже, ну що ж ти коси такі? Вось дерева. Во, давай, сякай. О! Ну, треба вчити, ну. Боже, ну що ж ти коси такі? Це правда ніякі сині. Так, ну, прищок. Так, зачекай, тут така сосна ще є. Ну тут поганий тобі лісоруб. О. Мені подається, він не здав. Не знаю. Роздачу його треба. Ну, не кажи, смало. А, ми на дворі. Ну не зовсім. Не, ну в неким сенсі мен. Мужчина. Ну вялізний мужчина. Ну синій мужчина. Так. Да, танная. Она вот не просто танная, а бесплатная. Одиное, что может по голове прилететь, и все. Так, ну що, ну непогано, мусить бути шмат. Так, ну що. Ну, я лічу все ж таки погано він відпрацював. Тому звольняємо його. О, сел, відпочиває. Стомився. Ну, нехай відпочиває. Так. Ну, гэта як кампанія у Little Company, якія звальняюць людзей у космос. Тое ж самае. Ого, Нірвана. Трек не вельмі цікавы. Яшчэ дапрацоўваць за ім, пянькі сякаць. Ну так. Блин, ще з тролем, бля. Так, я могу зараз... Едмі, ти дома? Напевно, дійшов, ладно. Швидко приберу тут таке все, що я насек. Пеньку шмат. Дерево я насек немало. І сам же ж прийшов. Хотів попрацювати. Отримляється.
Затем бы вы вночі щось це здобивати. Не надо спокойно этим заняться. Спати? А, во, я якраз питав. Ти дома, не дома, зараз прибягу, а то мені м'ясове задів, бля. А ти де? Я лес добывал, моцное древо. Нанял на працу троля, і він там коня благо попрацював. А Я де зараз... ліс було? Для чого? Що? Там що тобі не хватає міцної деревини досі? Ну, я уже все змарнував. Ті у нас у куфрах було, я не поглядів. Та, у нас в скрині там все є. Ё-моё. Ти сам їх туди складав? Та я забився. Ай, хех. А, до речі, так. А, що ми... А, ось так. Раз, два, три. 3 рази була. Теперь мне этот трек мне нагадал. Зараз. Та що я тут так довго крутиться? Алло, Ютуб. Микса нема. О, Ніка мила, вітаночки. Так, так. Як і завсюди на Вальхейму. Ну ты ж не только что прочнулся. Блин. Добре. І як тоді прогрес з графіком? Ё-моё, опять круто. Ну таке. Не зрозумів.
Боже, да ну что вы все несетесь? Притвор, тебя у племени уж. Так а навіщо ти добуваєш дерево? Но день... У нас на базі буквально 10 майже 10 стаків міцної дерева. Да, яма. Ну тут и до холеры уже добыто. Придется кудись тіпкать. Либо використовувати. А яно ж, до речі, у печах переробляється. Що? На уголь. Well, now, this calls for a celebration. Мяу, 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 мяу. Так. А, ну само далее надо стараться, ладно. Ладно, пошли. Смоктать, что такое. Так, погано то, что я зв'язочку-то не все не повыкладал. О, звонар. Що з цукерочками? Невідомий код на зручку видав. Часова. Так.
Мені здається, ти вже отримував. Було таке. Мгм. Ну, не сёння, но ты што гадзіну трэба яшчэ б пашанцавала. Все ж таки не дарэмна гэты розыгрыш. Так, я напэўна зраблю зараз па-іншаму. Не, нема. Тільки самі вікінги. Дивись, я поплив до рівнин слідуючих, бо нам треба смола вже. Угу. А ти портал. Що я візьму. Да, матеріали на портал є все, просто щось перейменуєш. Угу. Ну, добре. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Я ж піду візьму баф на дракона, до речі. Ну. Мабуть, усё ж таки. Ладно, неяк вирішимо питання. А я ще не вирішив, що? Да, я наконт того, что у нас норм раўнін-то нема. Вялізных. Що нема? Нормальовых раўнін. Ну так я її По памірах. нормальний. Ну, дык просто часовая менавіта змена назвы, ну то такое. До гэтага кажу. Ну, що я Я там потім якось. Не знаю, це, звісно, немає штука портальна, але потім якось можу придумаю, як зробити другий поверх, знаєш. І вже на то другий поверх засадити додаткові портали. Портала нам, я думаю, тут так і не купить по гэтаму колу. Подумать. Я попробую шукати великі рівнини, і там поставлю портал. А там буду починати персонажки вже робити в плані висаджувати і тому подібне. Угу. Ща. Амаль ще. Ё-моё.
Так. Скласти все. До речі, лежок чинити треба. Сюди. М. Голову троллю в смітник. Ну так, так. Ладно, ескортую. Не зрозумів, я ще раз? І тут, ну ти що? Ну, тут така дощ пошкодив. Будинок. Ні, яшчэ ў експлуатацыю не здалі. Спачатку ўсё ж такі трэба дарабіць аснову. А потым ужо штось тамка паўпрыгажаць. Што? Пакоі запланаваць і так далей. Там пакуль што нічога. Ну, ён літаральна парожні. Та і невялічкі ён, шчыра кажучы. Так, напэўна, пакой не варта дадаваць нейкі.
Так, треба на дах виходить. А! Я ось де-то забудовував. М. Ніяк не ровно, не электромагнит. Но я далее не просовываю этой балки, потому что оно будет с даху торчать. Темно-то як. Няма. Яшчэ не правялі. Так собі плавати з туману. А. Є така. Але по ідеї тут доплив вже до одної локації. Ну, майже доплив. Мені не посипеться зараз. А. Ты жартуешь просто. Ладно. Ой, а где та балка? Допоможная. Мужик, я її не бачу. Чому щось робити? Що ти тут така як у себе дома ходиш?
А, так, я ще на вуголь дрова закладу. Боже, лямочку з генератором. Чим? І де ти допоможна балка? А, во. Ага. Накинство, не зачем посередине. Так, я проплив на рівнині, і вони тут вроді би великі. А, приплив. То я почув, поплив. Я думаю, який раз ти вже пливеш. Это добре. Готовий для порталу? Змінить назву. Так, а что прибрать? Ну, я могу Элдера прибрать. Давай назву. Смола. С маленькой. Ага, еще есть. Да. Будеш заходити зі мною? Что? Будеш зі мною шукати? Чи мені самому? Они ж будовництво все еще не скончено. Не, что будовать и будовать.
Мел А. Ей. Давай ляж. Чи вже рано? Уже ранок, уже наступний день. Да. Як мені тепер Канадак запустить. Кінквейорка. Да куди ти сипишся? Да ну... Ну что еще посыпалось? Ой, капец. Звичайно, дрова скончилось.
Божухне. Кілька драбін тут таке. Всередині. Жах. Ось такое на будівництво даху. Ага. Тут такі пришпіл отримляється. Галера. Альбо... Мабуть, пофігу. Ні. Аби що. Погано за тим коньком. Я на полову блока. Його на полову блока не пересунуть. І чекає, мабуть, все ж таки тримається. А, трималося. Що, уся? Єсть? Ну, подається без дірки. Головне, каб трималося ще. То я не можу. Не триматися. Та ё-моё. Маленькая дірка я. Но это из-за того, что вось гэтыя блоки, ну іх не усіх дакладна на палову блока не атрымаецца пасунуць. А нават калі атрымаецца, яно змесціць дах. Ты не закрыешь и все влево. Ну, так, зараз щось за тією діркою придумаємо. Де вона? А, бачу. О. Ні.
А, вось так можна зрабіць. Зараз зробім. Що, ну як незручно! Це. Всього. Та куди ти падаєш, пошухна? Якась починає. Так. Дивно виглядає. Але дірки нема. Да. Так, що це таке можна зробити в такому випадку? Це не виглядало зовсім дивно. Ну так, тут ти справа, що тут така ось одна полова блоку, яка була використана, що доволі моцно спсувала. Мы просто зробим, как бы это сховать. І так дах високий. Дах подвоєний зробим. Альбо, до речі, навошта нам от саме так низенько робіть, коли альбо високо. Коли можна зробити третій поверх. Божух наша тут подлагнула, заховаюся на усілякі. Гэта що там око розбурилося? Ну так, ще з уліком створення. Так, в таким випадку столі доволі високо, а десь ще ось тут так робіть. Треба ніяк вище. Помилка. Чекай, було, бачу. О, есть. Так, ну, дах тримається. Це вже добре, наверное. Третій поверх я не планував. Бывся об тим, що все ж таки дах під 45%, і він доволі шмат простори дає.
Так, мабыць, у такім выпадку рабіць сходы у адным месцы. Яны вялі адразу і на другі, і на трэці паверх. Ой, не туды. Просто сценка. Но справа ў тым, што трэба было злучыць вось гарызантальны дах, ну, накіраваны у адзін бок і ў другі бок дахі. І тым больш яшчэ з розным нахілам то такое ідуць. Так, а як мне тут такі сходы зрабіць так, каб яны все ж таки саме адразу на некалькі паверха. Приніс смолу. Ну, це добре. Куди? Но справа ў тым, што там ўсё роўна трэба будзе з гары будаваць дах, таму што калі дождж ідзе на паверхню, ну, на падлогу, якая не прыкрыта дахам, у такім выпадку псуецца гэтая падлога і выглядае непрыгожа. Спас. Бегу. Ля-ля. Як це зробити? Напевно, ні. Стремимся. Ну, насамрэч, так непогано атрымалася. Яшчэ дах не до конца дарабеў, я звычайна яго працягваю. Так, і шо? Ды гэты туман пайшоў. Добре, тут таксама можа непрыемнасцю, асаблівасці дождж, калі будуеш. Дождж насамрэч яшчэ цябе вільготным робіць, а гэта
Зменшає обновлення стаміни. Ох уж гэтыя дудкі. Це так. Jeszcze na jeden blok. А, как zrobić? Я не могу. Видишь, триматься. О, теперь как зручно хоть зробить. Я не бачу ні халеры за гэтага Соніка. Дурний ліхтар. Що? Ні, не так. Ти якого біса? Це велика дислокація, до речі. Я чисто з одного місця вже 3 стака маю. І ще одну смолу зараз знайшов. Ага. Ну. Щось не розумію. А, ні, все слушно. Ой, кліпі зараз звалився і помер. Ё-моё. О, есть. Да ты не тут, ты цепляешь. Ок, щит, почуваю. О, до речі, я ж можу з іншого місця гэта зручней зрабіць. Божух, ну я напэўна на дах увесь гэты час... Толпа. А ты далёка ад портала? Я паспею дабегчы? Просто жоп. 5 бухарів цих сраних на мене налетіло. 5, блядь. Берсерков? Бухир. Тут ці болотні тварі. А, Смоляні швидше. Просто один попав і все. Ти друг. а, ты помер? Ну, давай я допомогу тобі до тіла дойти. Я через портал уже вышел. Ты куда еще? Чекай. Неправильно выберешь бан.
Куди? За ті два камня. Десь перед нами. Ага. Штраф. Бий. Угу. Ставлю побач. Один за одним, конечно. Гоблін. Да я не долетел. Гоблін. Все шевельвотный. Так, где? Давайте, подохнуть. Сбил мне третий удар, ну. Ты... Надо ж не беги так. Хер там вони вже. Вони вже йдуть сюди один з них, прямо на тебе. Ну, мне треба тривалость одновіть, а ти уже не несешься. І що, одець потрапив? Нас потрібно трохи вдягати. Ты не забывайся, что у тебя зараз баф, ты амаль бессмертная. Так ты я что інший бок стріляв? Да не могу, я не тривалості нема ні холери. Засейвив. О, тут справа. Зараз мне хоч одрегенить. Сказати. Розтачити за тобою. Зробив, що я кот мяв. Ой, так. А, еще один плаваю. Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Добре. Ти у той був хочеш? Да, фіг я знаю. Краще просто яму вирити і вже по-моєму. Ти криху хач нагадали. Бать себе Джон Тандеюсь криху переглядів вече. Да Кедміт уже давно побудував. Я просто вирішив побудувати по-простому і по-гарному. Одночасно. Не вирішив будувати там цілий цей. І не, По цьому. Як його? і не перебудовував. Може, є же ж. Ну я не перебудовував, тому що, але я цей, як його, в рази покращив. Мгм. Так. Я думаю, такої ями достатньо буде. Ну, напевно, так. Не велика. Я не з того боку. Ага. Ми хоч виповземо? Це ж питання до нас.
Питання, чи встигну. Я думаю, встигну. Ой! Холера. Ой-ой. Чекай. Я тут відкливе туди, в основний резервуар, воно тут трохи стече. Ти все равно не хотіла, ну то уявляй. В смислі не хопив, просто треба цей. Пирог дамо звідки. Ай-яй-яй. Блін, я забив. Но я насамрэч дрэва не выклаў. Я просто ж на дапамогу пабег. У мене чомусь було дохто на камні. А, ну логічно. Прикинь, Метал выкинул. Дрэва. Да забей ты на гэты метал, божухна. да в смысле? Ну, у роўным сэнсе, таму што гэтых гоблінцаў будзе да халеры. Вось адзіная руда, якая добра здабываецца, гэта якраз таки чорная. Я думаю, достатньо добули смоли. Турелія? Не. Та ні. Та місленс треба. Земля. Ти там паришся саме з верхівки, чи що? Що ти так довго? Не, дах я нарешті добудував, цяперака ўсё. До мяне дайшло, што тамака цяперака будзе яшчэ трэці паверх, тому што дах як за высока. А плюс пакуль я яшчэ раблю дах прыгажэй. Дрыще. У нас смоли. Це лише з двох цих. А? Смоли тепер у нас дофіга. А, дрэва? Ну так. Ну, гэта дзякуючы тролю. У мяне куфары са смалой забагаліся. Можаш скласці туды. Што? А, мяне залагала так непагана. Так. А. На звонку ж. Саме. Покажи. Так, я хотел выйти на море, а тут протягнуть дах. Ой, это что такое? А, ё-моё, я усю смолу выклал. Дурань. Ой.
Паркан королевскую бойкую выдал. Там, певно, нема такої налади. Ну, я казав, програма вона доволі зівна. Ти поглянь. І он я ще й цукерки вигадав. Ой, від форту. Бан за 4. Открутка. Невідомо, тим часом лути. Як я не назовуться та. А, зорочки. Добраншенько мало. А, ой, ама. Так, треба спать, напевно. Я уложу. Зараз секунду. А, ого. І холери з того боку виходять. Ё-моё. Так. Хитротамка. Ехали, да. Ого.
Эта база подъехала. Придется так все ж таки проводить. Куди? Не, ну серьезно, ты не шапляешься? Ты ж холера такая. Мгм. Так. Ладно. І решить питання.
Амо! І так же ж мусить бути. Голова блоку. А коли іншим чином? Так, а гэты мудак пайшоў у пекла. У пекла, кажу, пайшоў. Ну, гэта пытанне да Ютуба, гэта ж яго мікс. Гэта яшчэ далёка ад завяршэння. А якія менавіта паведамленні маеш на ўвазе? Тое, што перамога ў каралеўскай бойцы? Ты дзесьці гэта нагугляў, ну якось.
Так, у локал нема. О. Локал нікого не бывае. Холера, як распрацоўшчык завецца? Девелопер Трэвіс Міллер. Не, навряд чи. Буде така тежка, то така. Так, у роумінгу на те нічого. Локал. Так, ладно, давайте розпошук. А, так, давай аватарс. Я напевно у Programs of Files. Я пам'ятаю, що... А, Local Law. А, Clones Work. Ось вони де заховалися. Ага, тут таке ще шукає. Так, скрипти. Порожня тичка. Так. Ну, аватар я пам'ятаю, ходив, глядів. Так, босс, не та, експерт не та. Ти, а, ось. Штунок. Так. Ось хтось казав на конт додавати анімацію зараз. Покажу, як виглядають анімації ОВТ. Ось. Это просто PNG файл, где по фреймах ось так раскидано в повних пикселях. Data, assorted images, backgrounds, boss, экспорт, это то, что заховываешь на лада. Шрифти, обладунок, імпорт, порожнє, скрипти порожнє, гуки порожнє. Так, ну у темпі 17 МБ, version data порожнє. А у темпі JSON джавовські ніякі restore, ніякі бекап файли, тому я не бачу, де воно може бути. Ну, я ще бекапи. Ну так, бекапи, а то ж я власне заховую. То, що у експорті. Ты мне пропонуешь полезть у JavaScript? Ты меркуешь, я его ведаю. Що треба? Но... Люси, думаю, на кон того, как я переклал это некоторые надписи зміни вольно. Что не так? Так.
Та. Показує, що в тебе там по джесу. Та я зараз шукаю. Так, стрім аватарства. А шукає. Что это такое? А, это дата, Unity. Ты я у даті глядела, Валера. Ну, у даті все ж таки все основне мусило бути. Так, дата копія. А, там дата. А, ну так іншої тежки нічого нема. Що це таке? Стрімаватор JSON. А, TXT файл? Що? Виводжу на стрім. Ну да, це звичайний JSON. Помером 5,5 мегабайтов. Блять, тут міняти це срака. А це що сам буде? Так это стрім-аватарся. Боже, ну на який пошок? Ну що? Тим більше ж JSON, певно, не варто редактувати через TXT. Я щось колись спробував щось десь змінити, і у мене все посипалося, я не пам'ятаю, де. Ні, ти може просто щось неправильно. Ти там насправді нормально все можна. Люся, у мене нотатник помер. Я ж кажу, 5,5 мегабайтов. Ва, бачиш? Все. Это я просто прогортав сторонку. Нічого страшного. Так, все, отлагал. Так, ну, ладно. Як я там пишется? Стартинг. Так, Success, Battle Royale Starting, Custom, TXT, Keep Spaces, Battle Royale Starting. Ну, я боюсь усі те саме. Продиктувати? Знайди, покажи. А, знайшов? Так, я знайшов. Зараз я копію створю. Воно там за твоїм цим аватаром, тому не видно. А. Ну, не зроби пошук цей, щоб не вибило. Ну, я по пошуку. Это. Ага. Ну, я просто не упевнений, що це менавіта той родок, но сподіваюсь, що це менавіта є. Keep spaces, окей, а на ще тобі знаходило цей Battle Royale Starting? Ні, ладно, тоді той. Ні, тоді все нормально, а тепер вже можеш повинен запустити і повинен бути нормально. І там все нормально написав. Так, зараз. Так, has won. Battle Royale. Люсі, не пам'ятаєш, як там у нас було? Не треба повністю писати, воно вже повинно знайти. Ну, я все ж таки. Has won. Так. Ну, 5 мегабайтов, то только можешь щось ще вискакнути. Так, давай поглядим. Ні.
Так, юзер, ага. Значить, тут же саме. А ну чекай. Окей, можеш. Ой, ё-моё. Я згубив! О, Ні, все. я бачу. Люся, што яшчэ трэба змяніць, пакуль я тут такая? Придумал. Што яшчэ трэба змяніць, пакуль в гэтым файліку? Та ну які праграміст. Куди я альтавнувся? Ну, кшталту штось яшчэ. Што? Так. Ось, дарэчы, бачу. Ляжемо спати. Так, быў здоланы. Так, народа вельнікаў. Так, босс нормал, бета. Так, Battle стартинг, ну-ка. А що ти? Та ти задяўбеш з драдай сваёй. Ютуб. Гэта таксама не вельмі. Так, ну зараз пачакай. Чаму я мне прапаную? Так. Ладно. Battle стартинг. Так. З босом складанасці. Починається. Так, у вас ее секунд увесці, напэўна, ці напісаць. Ладно, няхай будзе увесці. Так, join choice list. Ага, яшчэ асобны ліст трэба знайсці. Ой, а чаму я дарэчы, бачу яшчэ
Congratulations, бляха. Бо быў здоланы, яно чамусь не цераз прабелы ідзе. Так пераменная ці што? Чакай, яно адкаціла ці што? Я ж гэта ўжо змяняў. Так. Рода Ельника. Так, босс перемагає. Так, Better Luck Next Time. Боже, як де. Так, нехай пошанцує наступний раз. Так, а што мы яшчэ змянялі? Спачатку гэта пачалося з каралеўскай бойкі, а яно чамусьці адкаціла. Нема. Так. А вось гэта захавала. Так, сейф. Що, захаваў? Так, я пакуль файлик зачыню. Так, гульню захаваю яшчэ. Так, аватарчыкі на перазапуск. Контур стрими кота. Що? Так що за здрада? На якого? Ролефу? Дангри Ролефу? Певний білоруський стример, коли що? Не з іншим котом. Все белорусские стримеры файны. Так, аватарчики, но... Так. А ён, напэўна, сасельскай стрыміць, ці не? Пэўна, даваў рэйд. Но... Не змянілася. Давай Battle Royale. Не працуе.
На то і переконалися. Ой, дерево скончилося. Але дивно чому. Альбо треба, яка б яно компілювала у JSON, чи що? Но я огульні шмат гадоў гуляюся, больш-менш, ну, як бы азначае геймерскі сленг павінен ведаць, але ўпершыню за гэта чую. Я вы бачылі стрымалямі з доскамі ўсіх. Та ёма. Та шо ты парылкай дурной? Так. Не ладится у меня тут такая. Ай! Перелетел. Ну куда ты поехал? Только что не ехал. Есть. Рэчы, божух, я яшчэ адсюль магу на дах заходзіць. Што так зрабіць і ўсё. Адбываюся. Засуджваю на усялякі, калі нічога негатыўнага не мелася. Ой, ну в сенсі, наоборот, коли щось негативне. Так. Ти все добре. Ну, ти просто реагуєш, можеш позивитися. А, так это менавіта у суполцы Age of Empires атрымліваецца такое. Ну, гэта больш лакальнае такое. Тычыцца адной гульне.
Ой, смола скончилась. І древо треба ще взяти. Це добре, що ти ну, конечно, пішов би смола. Так, ну, внешний выгляд уже покрыху вымалёвывается нормально. Что это? А, след. Ужух, ну яких ти Соніка перешкоджає. Капець. О. Ну, это Эдмит будував. Вот. Який ще плод. Паркан. А, Белорусский автоплот. Ну, мабуть, пойде за таке високе те. Її так кажуть. До речі. Мабуть, я зараз і реалізую свою думку на конт. Это веранда балкончику. О, віншую з королівською бойкою. Ну, ось то, що аватарчики, у них є своя власна валюта. Ну, вазон тут таки не тримається. Так, треба не в глушині поглядіти. Ого. Какая кухня отрымливается. Значить, поїб. А, лук, зрозумів. А зараз? Що, все ще лагає? Не виправилося?
Дык адкажыце, музыка працуе ці не? Все добра. Ёсць налада. Давай паглядзім. Так, івенты то не тое, міні-гульні, батл рояль. Ну ідзе. Батл рояль. Нагорода перамогі, вышыня гелікаптера, літака дакладней. Нагорода, выява. Баскетбол. Лейт пазіцыёнінг гэта дзе поле будзе. Нагорода гэта вядома. Босс. Дадатковыя босы, вось тамак я мог рэдактаваць менавіта што? Прыбраць тое, што яна спаміла скілламі. Всё. Victory Sound, Game Lab Sound. The Command. Так. Так, босс. Ё-моё. Так, маешь рацию. А я ж не поглядзеў сюды. Ой. Ай. Что? Что это з'явілася з гори? Збережи, будь ласка, сервер. Зараз. Просто ми там вибриками, воно може зараз нас полетіти ще. Зараз ні слова не зрозумів. Або ти там постійно щось переключаєшся, то ще полетить випадково. Так, ну потім уже посяджу, перекладу. А я шукав менавіта вось тамак у гэтых босаў ўсё гэта. Даюць, канешне. Ну, дзякую за біцік. Дзякую за падтрымку. Добрага адпачынку. Ціхай ночы. Рады быў бачыць. Бачымся.
Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Ну, інше я вже потім підредактую. Так під час стриму. Що ще викину? Каб яшчэ ТТС-ку неяк зрабіць беларускай агучкай. Гэта было б выдатна. Text-to-speech. Я знаходзіў на гітхабе штосьці такое, але пытанне, як там тамака тады далучыць да твічо да нагарода. Потому что ее спикербот, а спикербот падтрымлівае толькі пэўныя мовныя рухавікі. Жук, ну що гэта грае? О! Ты, до речі, то королівську бойку вигадав. Ну зараз верну. Дякую, я старався. Дякую. Мене чути. Так. Мене щось просто цей Discord побудував. Дякую. Я так старався, щоб виграти цей бій. Це було нереально складно. Ну, а ти думав. Думаєш, що я не легко йду. А, ой, ё-моё, не той блок. Железо того металл поклал, ладно. Я, ну... Стольовий, чому я не бачу? Мені подається, я надіюсь, на другим поверсі усталювалася. Ні? Давай скіпнем. Ви ще довго там будувати? А що таке? Ні, просто цікаво. Ти там так довго це все робиш. Ну, у мяне палову стрыму былі пытанні з дахам. Зараз прыгажосці даводжу да даху, яшчэ балкон можна зрабіць, ось гэтым займаюся. Ну, крацей уже прыгажусь навожу. Што аснова ты зроблена. Та куды ты чапляеш ты, ё-моё? Ну ты не можаш. Высталяваць.
Конструкцію не стало. Так, дах, будь ласочка, не сыпься. Тримається. Так, железо вертаю. Так. Это уже можно прибрать. Да? Так. Ё-моё, не бачу ни холеры, Сонейка. Моя. О, есть. Так, з усіх боков я дах притягнув чи ні? А, ні. Так, і позаду так само ж. О, то я ще й цукерки золотого відміт.
Та я взагалі в ударі бачу. Ну. Як паркан. Паркан сьогодні так само запари королівську бойку. І витиш мому тут кірки залутав. Так, я подозрюю, що я зробить ніжей таким чином дах, чим треба. Ага. Так, мені просто зрозуміти треба. Давай. А, ні. А, ну, ні. На полову блока ниже. Ну. Так, треба виправляти. Ти куди ти падаєш? Боже, ну даремно я, до речі, прибрав ту штуку. Удивити. Бо я зараз же впаду. Тобок. Тут така мені потрібна полова. А, боже, ну эта штука с полова не сябруя. Курва, бля, бобер. Ну, я ж змішаю. Ого, могильчику видав. Ой, це. Я криху тручаюсь, ладно. Переживем.
Да й куди? Так ты, ё-моё! Другий раз уже падаю. Ш- Який бот? А, стоїть і не танчить? Ну так. І порядок. Так, покольку тут так балкон, да, хто таки треба зробити довжей. Надеюсь, он будет триматися. А, нет, тут так и не пройти. Ай-яй-яй. Тронулась. Ай! Курва. Так, ну дах, певно, тримається. Це добре. Це Менсон? А. Пам'ятаю, де трек. А, все, пригадав.
Не различив по-іншому, воно буде чіплятися. Угу. Це холера. І тут така зірка. Ось тільки так. Курва. А тут только башня. А що? Чому та балка по-іншому стала? Я что такое еще хотел окенце переробить. З этого боку не подобается. Я ложиком.
Кухню я майже добудував. О. Панський манки, дякую Вільн за рейд. Вітаночки рейдерам. Як у вас стрім пройшов? Що робили? Що глядели? Ранок? Да jeszcze не ранок. Jeszcze певно надо. У нас тут таке Вальхейм, будівництво. Цілком перебудував хату, ну як перебудував? Яще у процесі. Зараз наводжу пригожуся. Щось таке трималося. І я покуль не задоволений. Що? Цікавенько щось глядели? Та добре. Ну і хата в тебе. А? Ну, в тебе і хата. Я щось незадоволений покуль що. Ну, в тебе і хата. Ну я кажу, я щось покуль незадоволений. Я задоволений. Ну, щось не так з того боку. Мабуть, окенце на третій поверх додать. Добраніч, дякую. Дякую через рейд. Доброго відпочинку. Тихої ночі. З гэтага боку ўсіх таксама напрашваецца нейкі балкон, але на два балконы это ну такое. Да, такий невеличкий дисбаланс. Я просто просіць, каб яго дадалі, але то ў такім выпадку трэба працягваць дах, і з дзвюх бакоў будзе такі І балкон зробив занадто великий. Занадто довгий балкон. по площі колькі тут? Два блоки, ну полтори, ну хай. І треба тобі взагалі цей балкон. Ну я щось подумав, чому б і ні. Тим більше там Такий же самий виступ, як ти зробив на першому поверсі. Не обов'язково прямо виводити щось. А іменно, знаєш, в цьому квадраті умовно зробити як балкон. Так просто поглядзі, вось там дах палован 26%. Ён даволі добра да балкона ідзе, вось чаму там і захацеў яго зрабіць. Може, без балкона, насправді. Що? Може зробив все-таки без балкона. Бо балкон дуже такий, він сильний має дисбаланс. І ти прям перетягує на себе увагу. Ну, мабуть, сапраўды, я просто на палову блока яго зменшу. Паспрабаваць. І в тебе це козирьок, що прикриває цей балкон. Він дуже сильно витягує саму кришу. Ну так, так. Типу, ну занадто сильно.
Або придумай, щоб був окремий, знаєш, такий невеличкий. Придумай. Можна якось думати. Быває. Я пакуль погляджу, як буде крыху зменшены балкон. Но дах не пры гэтым змяняць не буду. Мабыць, нейкія прамацаванні проста зрабіць тут даху. Боже, нейкая атака ботаў пайшла. Усё так, Леш. Ну, слушно кажеш. Самые лепшие глядачи меняют тут така. Ну, зараз лепей. Просто, мабуть, все ж таки на блок зробити. Просто чым тут така добра пасуе гэты дах, і ён хаця б ахоўвае сходы вось з гэтага боку дажджа. А вось з таго боку гэта працаваць не будзе. Дарэчы, я ведаю, што тут така можна зрабіць. Просто асобны дах пад гэтае войсце, па тыпу такога. Так. Тады. Тут замотать. Вот ты наближаешь камеру, ё-моё.
Что мы тут когда уже? Ой. А. Контент, королевская бойка. Ой, ну так, королевская бойка. За цукерки подумал. Діме, а як мені на той же самий уровень вище? Бо спробувати про 26% вище непотрібне вишення. З нижній дах. Так, тут таке у нас. Лавоблоку йде. Так, голову сюди. Та що ти не чіпляєшся-то, ну? О. Так, и пошли. Так, теперь смола скончилась. Пирог 45. Ага. Какая еще блок пробрать. Это подтримку. Не, я ну не жей. Боже, я повыше не помылился. Дурань. Зараз ніже як ніби себе. Чому?
Мінус окенце. Ну балкон недаремно прибрав. Так, ну що, однолькове повноваження. Так. Ага, змістив-то я неровно. Ладно. Так, давайте полог спробуем. Ну и шо? Так, ну зараз подається ровно буде. Так, що так. Кенсу все равно кринає. Конечно, тут кодах безсенсовний, але вже симметрична була. Боже, ну что, уже знову ночь? Тихо, это ранок. Це ніч. Ё-моё. Так хутко. Ой, а дах там... Я не хотел дах разбирать. Ты шо? Уж не посыпался, не? Ну, я, напевно,
Твої поради притримаюся з допомогою ось якраз таки доходу сходу. Ось яны гэтае пытанне вырашаюць з выглядам. Що каже? Но я твоей парадой кажу скарыстаюсь з-за таго, што я ўсё бачу вось гэтыя дахі да сходаў раблю і каб яно адпаведна было. Яно так лепей тады пойдзе. Зробив половину. Дик я зараз відсіку. Полова. Маю не, типа, не прям відсікати мінус блок, а оце, який в тебе стоїть крайній, його наполовину. Здвинути його наполовину. Ну, крайні ти ж маєш на увазі не гэты, гэты ён да сходаў патрэбны. Не, я зразумеў, аб чым ты? Зараз туды... Я збіраўся на один блок, но... Я Полу? Ты я ведаю, як рабіць. Уж мне можа за тое, як дах будаваць не казаць. Так, а що тут посыпалося? Это норм. Это то, что трэба посыпалося. Но это робіць, каб хутчэй бегаць. Не, ну, конечно, зручней, але мне просто лянотна перапранацца туды-сюды. Мені треба було роздягнутися. Холера. Так. Дождик збирається, а мені уже пофігу.
Може, дахом будинок прикрив. Капець, у нас і варення скончилося. Ні. У мене просто. А, тоді ладно. Да не треба скинути. Та ні, я потихо. А. Дякую. Більшість інгредієнтів я вже переніс на кухню. А, ти тягаєш, все, я зрозумів. Так що готувати вже все там. Мгм. Да. Вот такое. Так. Ну, теперь лепей. Допоможные балки можно прибрать. Теперь лепей. Так, я не понял. Что такое? А я не понял. Что? А де? Что? Де наш сміттєспалювач? А, ага. Ну там, між іншим, пачвари періодично на ЄС покушалися. Да, на жаль. Загляти 8 заліза. І 4 міді. Погано. Що, і ресурси зникли? Да. Хм.
Ось так лепей. Так, дах, тільки не сипся, будь ласка. Ага. Ну, ти сьогодні читуєш, Едміт. І ще плюс королівська бойка. Просто легко, дуже легко. Так, я нового заховаю, що... Тільки не сипся, ні. Мінус усе пригажуть буде. Я ось тут тільки можу моцності додати. Ой-ой. Лепо, світанушки, дякую, Лен, за рейд. Як у вас пригоди у Богемі? Човненько. Так, ну що, живий дах чи ні? Чи посипався? Аліра, подається, посипався. Здоров'я? Ну... Лячуся. Він почав сипатися. Ну, я сподіваюся, не прийдеться мені в лікарню, у шпиталь лягати. Ну, полова курса, так, это я в пятницу был. Ну, крыху меньше полову курса прошло, но... Ну, мабуть, криху лепі вушка чує. Я криху міняють. Зашкварив? А що тут? Та ну... По типу мне с вами поганите, что? Там якось сумно в шпиталі. Що там карабіч?
Ды і так надпачываўся за гэты месяц. То як засну і ўсё, не прачнуся. О, так зачапіў. Ну, так. Ну, у мяне графік ненадоўга выправіўся, але, падаецца, зноўку пайшоў ужо, улічваючы, якая зараз гадзіна па аднаму месцы. Да, ну, капец. Яна, напэўна, не дасягае. Дык мне за 30, як бы. Ну, вушка чуе адсоткаў на есть, мабыць, 15 горш, чым павінна быць, альбо 20. Ну, мяне хоць я іду пранес. Шанцавала. Ну, капец, конечно, такая. Не, якое там оказалось вообще? Добре занавес. Но я палю 16-17 год. Готов докладнее. Скокнуть это... Ну, не тое, каб і жаданне было. Ну так, по голосу щось яшчэ думаць. Ну, сабрэч я выглядаю маладзец за свае гады. Мне ніколі не даюць мае гады і здзіўляюцца. Ну, дык цыгаркі якраз таки тхнуць добра. Не палю з першага класа. Не палю з 0 гадоў, ну так. Ой. Ждай гэтых вейпота. Блин. Забыть полную мысль. Не, ну не ўсім жа заходзіць. Бывалі амаль усе, амаль. Камусь там можа не спадабацца.
Та не, насамрэч лепус гэта адно і тое ж. Чытаць, параўнаць. У цыгарак шкода ідзе ад смалы, плюс тхнуць яны моцна, а тут такая ад гліцэрэну. І параліногліколю ці щось такое. Добраніч. Дзякую яшчэ раз за рэйд. Добрага адпачынку. Што таке зрабіць можна? Я наадварот, калі перайшоў з цыгарак на вейпы, я сама неяк лепей стаў дыхаць. Ну, лепей, вядома, не паліць. Ужух, ну што ты чапляешься, як шматок лайна? Ну што гэта такое? Такими грибами. Ну не сносити нашу центральну цю штуку. Напэўна, ну і альбо ХВ, яна ўсё ж таки упрыгажаюць неяк. Ми замість нього можемо щось построїти. Типу, знаєш, як цей. Што? А, Ну зараз гэта можна лічыць як калодзесь. можна зробити колодязь, просто щоб він не був таким здоровезним. Не такія ж яны вялікія. Ну я хочу. Так, мне просто... Я прыбіраў жалезныя балкі, у мяне цераз гэтыя там якась праблемы пачаліся. Псуюць выгляд, але... Но яны псуюць выгляд моцна, але, ну... Тут тобі прийдеться з ним смиритися. Що? Тобі з балками треба смиритись разом. Но я зараз інший варыянт спрабую іх размясціць больш удала. А ты, ну да ягоды таксама перацягнуў гэта на кухню? Ні, вони спалені. На спалювання там сюди поставив. У смітніку? Да. Там сундук на спалюванні. Там, де ви їжу, в той стороні вліві. То бок звонку. Ліва А, на спальні. А, ўсё, бачу. А навошта ну да ягоды паліць, калі ну ўсё ж таки іншым часам могуць спатрэбіцца? Поки що не потребувалось. А, девушки отримав. Причому в мене є запасний 10 штучок у моєму сундуку просто. Просто не знаю, навіщо вони. Ой, жух, ну що ж ти так погано чапляєшся-то, ну? Ти... Та у сенсі?
Давай ляжемо. Рано мудрніше Мгм. вечір. А у нас правило россиянское. Но... Що, ти знайшов когось, чи що? І мені. Не, я Люсі кажу. А, так вона не бачна тут така. А як ти доїдеш ще? Не, ну можна побанити. Ой, боже, ну ты дохни, то я уже поблитый, уже соломяный налепил. Точно, вот и треба побанить. Ай. Так, ось гэта і не треба. Боже, на меня только кидаешь зло, что сходы-то у меня не совсем так ровно-то и усталяванные. Отцы. Полового блока. Ой.
Тор летить. Що? Тор летить, каже. Який Тор? Ну, от там Тор на Серйозно? плюс-мінус там на небі пінг. А він вже пролетів пізно. Капець, птиця, я ніколи не бачу у вольні. Бачиш, бачиш, бачиш. А та фігура у плащі, то хто там з'являється? Я вже забився. А, Одін. Ровно. А. Уже подумал, не подцелил. Ага. Уже прифаером скаржуся. Так, конечно, тут такая Кенза треба управлять.
повышение 0, ой, но з дахом, певно, нарешті усьо. А я маю. Так, тут все-таки нельзя пробираю эту балку. Добре, Ленор. Доброго відпочинку. Інакше. Дякую. Не.
Ага, окінце закриває. Лера. А, ось так. Все ж таки прибрать гэта выходзячае абярэнне. Госки мне.
Моток треба прибрати. Треба. Тьфу ти, йомаю, знов куздрада. І от куль там ока дерева згори. Що? Коли це сталося? Добре, добре. Гуляю. Ать, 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 давай. Фух, я скукнув. Россиянство не лечится. Диагноз.
А у сенсі. Я думаю, хтось збирався там. Кухня добудована. Можеш прийти подивитися. Ого. Ну я здиху бачу. Так, виці. Ого. Дуже як. Думаю, хоч цікаве таке. Пригожусь. Ой, не! Вельми пригожо. А, і вийти на огород. О, дійшло. Ого. Видатно, да. Що так розпланував? Освіт. Столик. Ладно, ладно. Майстер будівничий. Ай, так. Стою порано. Знаєш, що буде в тому проході, там не 3 таких проходи. На кухні. Ой, що? А. Шпільно. Буде курятник і свинарник. Угу. Може, і ще там буде, треба буде. Видатно. Певно, що розпланував. Ну що такое? Ну кольки можна в телайну пхати? Ютуб, ти зайдёт. Ё-моё.
Или так. Хм. Угу. За сеткой, конечно, але так лепей. Ровно. Что этого боку налилось, что? А, я ж могу так зробити. Все ровно. Я йду спати. Так, так. Заховується, да. У будь-якому випадку я сьогодні не буду. Тобі там ще багато треба. Ой, так. Добудувати третій поверх. Рахуючи інтер'єр в плані самої хати, ти вже її добудував? А, ну, я покуль звонку пригожусь, наводжу. Окенце доробляю. Поза сеткой, але, ну, непогано атрымліваецца, калі за мяжу яны выходзяць. Ясно. Неяк так. Так, ты уже вышел? Так, я вже. Дякую за гульню. Так, ну наконт завтра поглядзім, мабыць, у сабнаўтыку пагуляюсь. Мабыць, я просто раней пачну, ну, то не дакладна. Ой. Добре, тоді. Давай. Угу. Добраніч. Дякую за гульню. Доброго відпочинку. Так. Непогано. Ну, увесь стрим на будівництво. Я думав, добудую, ну, як бачно, не добудував. Ще розтягується будиночок. Так, а рейдить там валь нема кого. Так, альбо кіно, альбо футбольчик. Футбольчик гульня.
Но скончыцца. Мабыць, тамак і наступнае будзе. У сэнсе злодзей. Чаму? Куды хацеце? Альбо, мабыць, прапановы ее. Куды? Рэтрас усяго твіча. Ну, атрымліваецца так. Дык што, я прапановы. Пук-пук. Мінулым удзельнік складзіку, потым яго забанілі, а зараз разбанілі. Але щось яго ў складзік не вярнулі. Йо Мусанік. Пук-пук гуляе у EA Sports FC 25. Мунсанік даглядае Крумкача. Альбо, мабыць, у вас прапановы ёсць да каго пайсці. Так, ужо скончваецца кіно. Дык то ўжо, напэўна, самы канчатак. Я ўжо не памятаю. Не. Ну, кульмінацыя і ўсё. Это занадта вялікая адказнасць. Та ну якое? Я вось проста сам хаваю. Крумкача я хацеў як-небудзь на беларускай паглядзець. У нас пераклад на яго. Тады пойдзем да зараз Пук-пука. Перегляд на твічу. Я вось, дарэчы, калі былі думкі ўсё ж такі быў не ў гумары да гульняў і думаў ўсё ж такі зарабіць стрым па гэтым кіно, а ў выніку стрыма не было. Абраў якраз такі Крумкача і яшчэ некалькі фільмаў і хваляваўся наконт таго, а ці не былі там у Крумкачы цыцкі. Я проста не памятаю, даўно глядзеў. Хоць і улюбленае кіно было. Даўно. Мне падаецца, ўсё ж такі былі нейкія небяспечныя моманты да твічу. Ну ладно. Так, ну що, увечары пойдзем. Штось пагуляем альбо Вальхейм, альбо Сабнаўтыка, будзе бачна. По-доброму. Дзень бы справамі пазаймацца. Ты сёння лайдачу ні адной гэтай вокладкі да відосаў не зрабіў і ў выніку не выклаў. Патрыём нічога. Таксама трэба будзе пазаймацца. Ладно, ну що, всім добраніч, ціхай ночі, да пабачэння, і да вечара. Що, ляцець.